Скажіть, будь ласка, де ми знаходимося? Що це за поле? Ну, то якраз є і ті людські паї, які вони їх поорали. І за що ми боремося? Бо в нас катастрофічна ситуація. От жінка впала, зламала руку. Худоба гони, сьогодні не втрималася. Ми не маємо куди раз подітися. Не втримаєшся то. Це яке фермерське господарство поорало? Товариство з обмеженою відповідальністю Маркіяна Шашкевича. Хто то є власник? Власник, ну то є директором. Тут на місце є чорна Галина Романівна, а Дакор керує ними. Власник, Дакор. А ту сою, що вони не збирають, то було пасовисько громадське? Так, то раніше було громадське пасовисько. Бачите, що там робиться. Вони пшениці тут не були сіяли сої. Тут були сінокоси. Косили, людям давали паї. Сіно давали. Ну, то ще треба ми фактично не знаємо, де є землі запасу, де наші паї. Нам ніхто не повідомляє, ми нічого не знаємо. Де ті наші землі запасу, де наш пай? Скільки от прийдіться, попитайте людей, хто знає. Ви знаєте, де ваш пай виділений? Ти знаєш, де твій пай? Ти знаєш, де твій пай? Ніхто нічого не знає. Тут все закрито. Земельні акти на паї. Маємо. Але що ми розуміємо? Там написано тільки скільки гектарів ми маємо. Квадратик може вивезти. І нічого там нема. Там тільки написано, скільки ми маємо. А де ми їх маємо? Ми ніхто не знаємо, де ми їх маємо. А до землевпорядника сільської ради зверталися? Там нічогося не доб'єш. Там всі свої. Там. А як підписували ще акти? Акти? Акти чисті підписували. Взагалі. Чисті акти підписували. А потім вони зроблять. А вони собі потім ставили. Що зроблять? Нічого не знаємо. Ніхто не знає. Скільки та оренда мала бути? Вони людям видавали зерно, приносили чисті акти, люди підписували, людям голови позадурували і от і все. О, знімайте, от корова втікла, і хтось буде шукав. За тою коровою. За тою коровою. А хтось, а сьогодні жінка, старша жінка, вже десь 70, поза 70 та має, ні, ну, впала, так. Руку зламала, і хто її нині заплатить за то все? Вона, бо вона гонила по тих преріях, гонила, не могла худоби стримати. А депутати сільської ради знають, що це дисковано? Вони кажуть, що їх, вони, що їх до відома не доводили. Вони не знали, що то продається, чи там передається в якусь оренду. Вони кажуть, вони заявляють, що вони того не знають. Тобто основні ваші претензії, що дискували громадське пасовисько? Так, так. Без відома громади, без депутатів. Так. Основне наше питання. Основне питання. От і зараз проблема з худобою. Люди відчаї. Ну ви попробуйте, подивіться, що це робить і де та корова має йти. От вона гони по цілому полі. І люди погубили, вона пригнала додому, досить, що впала, руку зламала, ще й корову загубила. Там пісок брали. Там корова зайде. Пісок беруть без відома. Один єдиний депутат. Ви там зайшли, ви там не вийдете з цих курців. От ті корови так ходять, як заблудні. Котра прийде додому, котра не прийде, котра ходить, шукає, і таке є. Череду хтось пасе чи ні? Ми по черзі пасемо. По черзі пасемо. Ну, я хотів би точно знати, які питання вас інтересують. Інтересує те пасовище, яке розорали цього Шашкевича, правда? Ну, та наскільки я розумію? Ні. Значить, нас інтересує взагалі всі землі, які тут є багато площ. Основне питання, яке стоїть, то є, чи мав право голова сільської ради виставити на аукціон, як кажуть, і ці землі продати одним і другим тим. Те пасовище є до того. Просто те пасовище переворати, ми вже не маємо власних. Добре. Я розумію ваше питання. Я розумію ваше питання. То ви не перші в районі і в області, які приймаєте питання. Ви розумієте, якщо в других районах є громадські пасовища, які зроблені за рахунок людських паїв, наприклад, ви маєте кормові угіддя кожен своєму паю, і по тих 30% там зібралися люди, які мають худобу і зробили своє пасовище, які доглядають за нього, які його обробляють і пасуть там худобу, сплачують земельний податок, бо його мусять платити, бо за вас зараз податок платить та фірма, яка вас орендує ті землі, вона вам платить оренду плату, яка та орендна плата, то вже друге діло ви виясняєте з ними. Але є таке питання. Землі, які за межами населеного пункту, ті пасовища, які були, наприклад, в Шашкевича, їх там 200 чи 300 гектарів, я не знаю точної статистики.
вони є державною власністю. В межах населеного пункту комунальної власності тобі ж розпоряджається сільська рада. За межами населеного пункту, які були виставлені на аукціон, вони були виставлені, питань нема. І, перепрошую, але чого ніхто не знає? Слухайте, ну послухайте, ну дайте. Я навіть не від голови, я взяв таки той примірник, який погоджений сільським головою, але послухайте, ви послухайте, що тут пишеться. Голова їх не виставляв на аукціон. Тут пише, Почепівська сільська рада, Золочівського району, погоджується з переліком земельних ділянок сільськогосподарського призначення, державної власності, не ваших приватних. Приватні то є ваші паї, які ви передали в оренду, отримуєте гроші. І кормові угіддя, і ля. Так що ми можемо говорити одне і друге. І є перелік тих площ. Розумієте? От що тільки є від голови. Голова на аукціон не виставляє. Виставляє на аукціон і розпоряджається землями сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту Держкомзем. Тобто зараз Держгеокадастр, зараз він називається так, у Львівській області. І то вони роблять аукціон. Наприклад, і нині нема погребняка вашого Золочівського із земельних ресурсів. Він теж проводить аукціон по одній із сільських рад Золочівського району. От та площа, 23 гектари, 26 гектарів, то є земель запасу. 5 ділянок, от 5 ділянок було виставлено на торги. Я теж не знала про ті торги. Мені позвонив Кучерочко, що в нашій землі, наших 5 ділянок виставлені на аукціон. Я не прикриваюся нічим. Постаньте. А почему що маєте нас? А тому що він знав, що наші земельні ділянки виставлені на аукціон. А ви мали перші брати на повір'я як власник нашої землі, я вам довожу приклад. Ви були перший кандидат на ту землю. Правильно. Я мої півночка законно, ви мали що купити? Правильно. Ви на оренду плату платите. Ви є правий кандидат. Але мені ніхто не... Володимир Андрійович, я була... А як воно було, що ніхто не знав? Ну то проблема буде, з якими квартирами мати. Ну, значить район приймали. Я би просив. Землі сільській раді ми заплатили 260 тисяч. Того року нарахували 400 тисяч. За рахунок тої, з того аукціону, що був, що ті землі узаконили. Все, я то все знаю. Я депутат і був в земельній комісії сільської ради. Значить, я рахую єдине. Ніхто з людей не каже, що то неправильно. Чого то щось робить за людськими... Нині депутати ми сільської ради ми не знали. Чого ми не знали? Мали не знати, що то не має бути аукціон. Я не депутат сільської ради. Я наводжу приклад. Чи давайте виставимо землю, давайте другу, третю, десяту площу виставимо. Що то не можна було? Чого нині приходять? Вам виставили 70 років і питають, чи ви мали всі дурні депутати. Я тобі відповім. На останній сесії, Григорій Ярославович, ти не був. Я не був. Я знаю, що на той мов. Я за аукціон говорив, що наші 5 ділянок виставлені на аукціон, але нас не було, нас земельний відділ не вимагає, щоб дане питання, якщо є такі питання, що там затвердити чи погодити якесь питання, то нас звертаються з листом розглянути дане питання на сесії. Такого не було. Значить, процедура надання виставлення на аукціон не вимагає розгляду на сесії районної ради. Ну я вам кажу, як... Еко! Ще в районі був такий аукціон? В районі був такий аукціон? Кожного дня проходили ті аукціони... Я питаю з районного керівництва. Скільки людей хтось подав на аукціоні землю? Скажіть мені, от ви є. Яка ти зараз сільська подала землю? Ну і добре, я не буду кричати. Хочете, слухайте, а то кожен здуйте. В мене не години пораховані хвилини. Роботи маю більше, ніж ви собі думаєте. Через те я хочу до вас звернутися. Перше питання. Ви знаєте, що в нас є дуже погане і недосконале законодавство. Якщо ви хочете знати про аукціони, 62 ділянки по Золочівському районі продаються. І вже продалося... То не продаються, то право оренди. Право оренди продається. Значить, більше як 50 вже пройшли аукціон. І з того сільські ради виграли, тому що мають значні поступлення до бюджету. Одне, що ми домовилися в районі, ну, в принципі, якщо поступає до нас технічна документація, там затвердження, так, на якусь земельну ділянку, то на сесії районної ради, зрозуміло, вона не розглядається, поки нема дозволу громади, тобто сільської ради. Так, чекайте, стоп, ну дайте мені договорити. Значить, такий самий порядок, ну, то не є порядок, бо згідно закону все добре зроблено, не потребує погодження. Але чисто по-людськи, скажімо, мало би бути погодження, мало би бути якесь обговорення чи на сесії. Але один нюанс.
Справа в тому, що ті земельні ділянки давно-давним вже розглядалися і вже, напевно, і забули про них. Тому що вже, напевно, я третій, можливо, голова адміністрації, які, значить, там розглядали питання продажу права оренди. Бо так, щоб продати право оренди, треба вигодити документацію. Щоб її вигодити, з неї треба заплатити. А ніколи в бюджеті немає грошей. Ну, того року ще, Богу дякую, там начальство пропускає кошти далі. У нас були такі часи, що взагалі нічого не проходило. І через те воно тягнулося, тягнулося, тягнулося. Виробили механізм, визначили в області одну структуру, юридичну особу, там приватну, звичайно, яка виготовляє документацію належним чином і реалізовує через акціон право оренди. Тому що є в нас таке поняття, як землі в межах населеного пункту, меж і за межами населеного пункту. Ми ще й то переживемо. Я спеціально взяв з собою от таких пару паперчиків. У нас 8 громад вже в Львівській області об'єдналися. І вже немає такого поняття за межами, в межах. Без їхньої згоди вже ніхто нічого не робить. Розумієте? І через те, я думаю, що вам не варто тратити здоров'я, бо то, напевно, що є саме найцінніше в людини, то є здоров'я. І ті питання можна вирішити. Я думаю, що в сільській раді ще достатньо буде землі, і навіть з тої, яка сьогоднішній день там десь на аукціоні вирана, щоб ви домовилися в нормальний спосіб. Я не вірю, що пані Галина схоче працювати цілий час, щоб були якісь спори між мешканцями. Я не вірю, що ви хочете там між собою сваритися, бо одні мають таку думку, другі мають таку думку. Ви маєте час рівно до весни, напевно, так? Бо зараз вже худоби вже й не будете пасти. До весни ці питання вирішити. Ну, може і буде. Я так перепрошую, може я не так говорю. Але для того є варіантів дуже багато. Перший варіант – домовитися з господарством Сашкевича. Другий варіант – об'єднатися в громаду, не треба багато часу, все готово, і зробити собі нормальну господарку і за неї переживати, за село і за все решта. Бо кожен хоче жити, правда, так, як в світі живуть. І щоб було вуличне освітлення, і щоб були якісь тротуари, і щоб були дороги, і щоб були народні доми, все треба буде. Тобто треба дбати. Не так, знаєте, от, бо в мене сьогодні склалося враження, от прийшли жіночки, написали нам заяву там від мешканців, багато дуже підписів, я не знаю, може 50, так? Але з другої сторони заявили, що ми зірвемо вибори. От того, то вже саме страшне, що може статися. Ви повинні собі подумати, що на нинішній день ми живемо особливий період. Він не називається військовий, він називається особливий. Бо йде війна в державі. Добре, що в нас тут ще тихо, а там йде війна. І ви маєте відповідальність не тільки за себе, а й за тих, які на фронті. Ні, тому що ми нині собі стоїмо тут двоє, нам все нормально, а хтось в окопах сидить, і він не має тепер ні відкріпного талона, що десь там проголосував в Маріуполі через. Він надіється, що ми тут зробимо вибір. І вибір зробимо тільки сільського голову, зробимо депутатів районної ради, обласної ради. І то є дуже важливо. Але ви рахуйте, що завтра служби будуть займатися тим питанням, бо скажуть, що це є диверсія, то є антиукраїнські настрої. Тобто не можна робити, не допускайте того ніколи в житті. Я вас прошу, я вас дуже прошу, не допускайте того. У нас нічого того, але просто емоції і певні. Я розумію, але дивіться, не подобається може комусь сільський голова. Я не хочу сьогодні агітувати ні за одно, ні за друге, ні за третє. Будь ласка, кандидатури, так? Скільки в нас є випадків щодо сесії? Чи недовіру висловлюють, ще щось? Тобто то все в руках людей. Тут треба просто на добрий спосіб розібратися з тим питанням. І все. Я думаю, якщо що стосується району, я не знаю, бо розумієте, нема нічого більш постійного, ніж тимчасове, так само і я. Я не знаю, скільки буду працювати. Місяць, два, рік, ну, скажімо так. Але я вам можу обіцяти, що підтримка громади від району буде. І від районної ради, і від районної адміністрації, доки не буде існувати. Бо я з 10-го року, коли прийшов той білий дім, зразу казав, що не може бути і ради адміністрації, не треба настільки людей. Тих людей мучать, дають мінімальну зарплату, вимагають не знати що, і купа народу сидить, і всі мають роботу. Щось одне має бути. І то має бути в дуже скорому часі. Бо пройде реформа, буде там, як колишній, чи райвиконком, чи ще щось, буде кілька чоловік, а решта всі нехай додому. Нема тут сидіти по кабінетах. От. Тому я вам ще раз кажу, підтримка буде. І я думаю, що якщо що від нас вимагається, давайте будемо робити круглий стіл. Давайте будемо написати якийсь протокол намірів. Давайте ще щось. Для того, щоб люди не пострадали, щоб мали де вигнати ту худобину. Та я би тішився, як ви бачите, там все в худобі, знаєте, пасеться. Бо нині ми дивимося, що на пальцях можна порахувати ту худобину, а заходиш в магазин, що хочеш. Йогурт, ряжанка, сметана, молоко. Де воно взялося, не цікаво.
А зверху будуть вирощувати. Так що я вас прошу, не тратьте здоров'я в добрий спосіб. Хтось нехай висловить думку, як воно має бути, скаже свою думку пані Галина, і ми дійдемо до якогось консенсусу, бо так діла не буде. Не буде діла. І я вас прошу, думайте над тим, щоб якось зробити громаду. А ми що, не громада? Ви громада, але закон так каже, якщо, наприклад, є об'єднання одної з двох сільських рад, це є об'єднання, то називається вже об'єднання громади. Більший балаган. Ні, що більший балаган? А ви рахуйте, що ви будете мати набагато більше грошей. І держава буде допомагати. Ми будемо платити за оренду, так, за ту площу ми будемо платити, але ми її замужемо.